що сьогодні в календарі написано? Якщо в повітрі пахне змінами, значить прийшла весна. Сміливо відчиняйте вікна для свіжого вітерця, а серце для нових вражень. 1 березня. 1 березня. Друзі, вчора ми з вами гуляли по епіцентру. І я, знаєте, весь день якось про квіти, повиймала свої штучні квіти. Думаю, як мені устаткувати цей кошечок з натуральними квітами. І я так думаю, що я їх буду ще додавати в свою колекцію цього кошика. Да? В цей кошечок буду додавати квіти. Дивіться, ось цей кошик. І сюди ще ввійдуть квіти. Увійдуть, да. Тому що він великий за розмірами. І слава Богу, що я не купила ті плетені кошики. Вони мені дуже подобаються. Але слава Богу, що я не купила. Тому що, політ фантазії безкінечний може бути. Ви бачите? Ось так. Це все. Аріна в квітах, як мені вчора писали. Ось. Значить, тут ще повинні бути квіти, я так розумію. Треба продовжувати. І будемо з вами спостерігати. Значить, я прочитала в гуглі, що треба поливати не цибулинки, щоб на цибулинки вода не попадала. А треба отак по ґрунту обережненько, отак от відстояною водичкою тепленькою. От. І буде гарно. Буде гарно. Друзі, хотіла з вами поговорити на таку тему. Тему блогерських сердечок. Переді мною на каналі повстала така проблема, як же відмічати моїх глядачів, які пишуть хороші коментарі і, приємні. Раніше я ставила сердечка. Тепер з плином часу я помітила, що люди, які пишуть хороші коментарі, потім раптом зриваються і починають виливати на тебе агресію свою. Щось їм не так. Може, у людей весняне загострення, я ж не знаю, все може бути. Але щось їм не так на каналі Аріни. Починається порівнювання з іншими каналами. Порівнювати, це таке діло, але я сама інколи розказую про інші канали, да? Ви скажете. Друзі, напишіть мені в коментарях, якщо я не буду ставити сердечка, це не означає, що ви мені не подобаєтесь, що ваш коментар мені не подобається. А якщо я не завжди буду відповідати і не завжди ставлю сердечко, що для вас це буде означати? Чи образитеся ви на мене? Напишіть, тому що я не хочу, знаєте, щоб людині ставиш, а потім вона пише, ти її блокуєш, чи що, навіщо тоді ці сердечка, якщо людина не постійна і не вміє бути об'єктивною, тобто людина суб'єктивно мислить. Напишіть своє ставлення до цих сердечок блогерських. Чи потрібні вони і чи можна без них, але з повагою до глядача, скажімо так. От, ще хочу вам сказати, що сьогодні я ніде не була, у мене були справи, дуже важливі справи, неділя. Але я ці всі справи зробила, виконала. І завтра понеділок, початок нового робочого тижня і початок нових влогів березневих. Друзі, березневих. Взимку було так, що і погода була несприятлива, то сніг, то хурделиця, то морози. Ми з вами мало гуляли по Києву. Зараз уже навесні це буде інша зовсім справа. Будемо гуляти, будемо бувати десь. Все попереду.
І хочу вам показати, як же я з квітами придумала, що я завжди роблю. Тому що хто у мене давно на каналі, ви бачили мої композиції, так чи інакше ви їх бачили в різних влогах. Так я хочу продовжувати дещо новеньке додати. Ось подивіться, мій зайка пасхальний, ви його пам'ятаєте? Тут у нього були конвалії в цьому кошику. Тепер я поставила штучну лаванду. Поки що туди. Якось так. Зараз покажу вам, що я придумала. І сьогодні я вирішила якісь композиції зробити, які просто будуть підвищувати настрій. У мене є мої тюльпани рожеві, червоні, як бачите. У мене є те, що я вчора купувала. Подивіться, яка краса. У мене є штучні квіти. Навіть кошик. Дивіться, я вам говорила, що в мене є кошик, да? У мене є зайчики різні, причому. До речі, цей зайчик для конвалій. Я конвалій навесні ставлю. Дивіться. Зараз ось ця корзиночка, кошик у мене, бачите, такий. У мене і великий є білий, ви знаєте його, пасхальний мій. А такий для штучних квітів, його, до речі, можна використовувати. Зробити отаку композицію, да? І буде гарно, буде красиво, чудово буде. Так, от сюди, дуже добре, що він в мене такий, цей кошик. Я можу сюди ще додавати, до речі, маленькі горщички з епіцентру. І буде такий палісадник в мене. Сюди можна і зайку поки що поставити. Я так вважаю. Дивіться, як гарно. Все-таки фіолетова квітка, коли її додаєш, вона гарна. Ще зараз вам покажу, в мене є жовті тюльпани. Хто їх пам'ятає, ось вони. І в мене є мімоза. Я так ставлю в вазу жовті тюльпани, мімозу і котики я ставлю. Оце таку композицію я роблю. І гарно. Получається гарно. Зараз щось зроблю, щоб уже красиво було. Що в мене ще є? В мене ще є десь конвалії штучні. Але я їх уже сюди не приплету. Отак от. Так що, живі квіти є живі. Але зараз і штучні роблять так, що ви просто їх не відрізните від натуральної квітки. Штучні є теж різні. Якщо вони з тканини, там видно, що вони штучні. Якщо вони латексні, це латексні. Це не видно, що штучна квітка. Ось так. Так, і хтось мені з дівчат написав про гортензію, тому що я у відео сказала, що цікаво, як вона буде квітнути. Тут видно, що у неї будуть ось такі рожеві квіти. Значить, мені написала глядачка, що рожевий горщик означає рожеве цвітіння. Квітка буде рожева. Так воно і є, по суті. Я не знала цього секрету. Тепер буду знати, що в якому горщику продають гортензію. Оце таке буде, значить, цвітіння. Ось. Темнувато вже, ввечері знімаю. Знову ввечері. Ще хочу вам розказати про лаванду. Я так чи інакше завжди в відео використовую її
Це натуральна лаванда. Ось вона. Натуралочка. Ось вона натуралочка. Натуральна лаванда, суха. І штучна лаванда. Теж, мабуть, бачили в мене в відео. Час від часу вона в мене присутня. Це я вам розказую про свої квіти. Натуральні, штучні. Ось ця квітка інакша за цю. Бачите, тут інше. Ось. А ця лавандочка штучна, вона інша. Теж гарно, до речі. Це натуральна, і вона вже від часу, їй пару років, вона вже від часу починає сіріти. Бачите, вона сіра стає. Це вже як сухостій, і вона сіра. Зараз зроблю якусь композицію і порозмовляємо з вами. Так, квіти – гарна річ. Особливо, коли вони живі. І я вже ж вам говорила, що я в Гуглі прочитала, як за гіацинтом доглядати, щоб він квітнув. А також я в Гуглі прочитала про примулу. Те саме, але примулу радять підживлювати добривом для квітнучих рослин кімнатних. Напишіть, будь ласка. Я знаю, що примулу пересаджують в ґрунт. Люди, у яких приватні будинки, вони пересаджують примулу в ґрунт. Ну, у мене немає куди пересадити, тому воно в мене в горщику, але добрива треба вносити. Ну, не знаю. Подивлюся. Ось примула моя. Подивлюся, як я буду за нею доглядати, щоб хоч трішки воно ще квітнуло в мене. Щоб це не була одноразочка, знаєте, як каланхоя, як інші, як азалія. Дуже хочу в ботанічний сад. Там зараз квітнуть азалії, до речі. Подивлюсь, може на цьому тижні з Колею поїдемо. Напишіть в коментарях, ви любите створювати композиції з квітів? Або на балконі, або на кухні, або на підвіконні. Це не обов'язково на дачі робити. Чи любите ви створювати такі квіткові композиції? Цікава ваша думка. Ну все, па-па, і до наступного відео. Воно вже буде скоро.